Лагідний вбивця атакував Дніпропетровщину. За останні декілька років кількість хворих на гепатит С зросла на 40%. До Всесвітнього дня боротьби з цією недугою наші журналісти дізналися, з чим пов'язана така масштабність. Про те, що заразилась гепатитом С, Тетяна не підозрювала рік. Каже, жодних симптомів не було. Якби не випадковий медогляд, захворювання перейшло б в хронічну форму. Нічого не безпокоїло абсолютно. І вийшло, як би, положительно. У мене було переливання крові. Я попала в аварію. Тому, може бути, я оттуда. Гепатит групи А – найпростіша форма. Передається повітряно-капельним шляхом. Гепатит Б є в слині, сечі та крові інфікованих. Заразитися ним можна у побуті. Група С – найважча форма. Передається лише через кров. За останні декілька років на облік до обласного інфекційного відділення стало близько 4 тисяч пацієнтів. З них більше як 70% – хворі на гепатит С. У народі його називають лагідним вбивцею. Хвороба не має симптомів. Проте, якщо не лікуватися на ранніх стадіях, вірус вражає печінку. Надо своевременно обратиться, посмотреть, есть ли показания. Если все, пациент слушает и выполняет все назначения доктора, у него 99,9%, что он полностью выздоровеет. Потому что в процессе лечения нужно исключить и алкоголь, и там жирную пищу, и правильно питаться, правильно принимать таблетки, то есть определенные часы, точно так же и уколы. Лікування гепатиту С триває майже рік. Вартість – 40 тисяч гривень. Для таких хворих існує безкоштовна державна програма. Проте поширюється вона лише на людей зі складними формами цирозу. Віталій – один із небагатьох, кому запропонували пройти терапію за державним фінансуванням. Звернувся за допомогою, поставив на програму. Зараз з'явилася можливість пройти лікування. Почуваюся нормально, сприймається нормально. З обласного бюджету за останні декілька років на програму безкоштовного лікування гепатиту С виділили понад 13 мільйонів гривень. Як кажуть лікарі, терапію пройшли всього 10% зареєстрованих хворих. Від гепатиту С в Україні вакцини взагалі немає. У хвороби цієї форми безліч видів. Закупати ліки проти кожного невигідно, пояснюють в обласному департаменті охорони здоров'я. По протоколу такої вакцини взагалі у нас немає. Є календар вакцинації, національний календар щеплень. І в нього входить сугубо вакцина від гепатиту Б, яка робиться новорожденим. Окрім новонароджених, прищеплюватися від гепатиту А і Б належить медичним працівникам та вагітним. Проте ці групи населення забезпечені вакциною всього на 60%. Христина Темченко, Гарі Вагнер. Деталі.